була налагоджена, все йшло своїм чередом, доки це не прийшла до нас війна. Війна геть змінила все. Ну, важко, важко це переносить. І загалом важко було вирішитися на переїзд. Постало питання або чекати до останнього, щоб тоді з валізами виїхати, або вже виїхати хоч чимось і забрати свою справу тут уже і продовжити на новому місці. Вирішили, що діти важливіше, і 1 червня ми їх вивезли на Полтавщину. Шукали це так спонтанно, ткнули пальцем у карту по межах, де менше всього йдуть бойові дії, і вирішили туди перевезти дітей. Як уже ми трошечки тут влаштувалися, громада нам запропонувала допомогу. Знайшли нам спонсора Всеукраїнську асоціацію громад і Сайтагро. Вони нам допомогли з перевізкою наших годувальниць. До нашої програми звернулася Сергіївська територіальна громада Полтавської області, в яку реагувалася сім'я Кириченків із Донецької області, де відбуваються бойові дії. Вони переїхали самі. Але так вони дуже хотіли забрати своїх корів, які є основним джерелом доходу для їхньої родини. Програмою «Все загально та сільського розвитку» було розглянутий цей запит. І в рамках ініціативи спільно з Всеукраїнською асоціацією громад «Згуртовані громади» була підтримана дана релокація. У нас було поголів'я з 18 голів. У нас було 2 бички, один був племінний, який впарував уже корів, і 16 дійних корів. Ну, з них приїхало один бичок маленький і 6 дійних, одна була молоденька і одна ось тільки мамою нас стала. Вчора буквально привела нам маленьке телятко, ми його назвали Персиком. Проблем багато. Там ми прожили з 83-го року, вже в кожного була своя будівля, для худоби було все побудовано. А сюди ми приїхали і нас приїхало 17 людей сюди. Будинок трошечки в такому стані, його треба добудовувати, його треба ремонтувати. Він в нежилому стані. Зимку, я не знаю, будемо пробувати щось. Проблема постала в тому, де поставити своє поголів'я, щоб в них було дійсно гарне житло, щоб вони тоді комфортніше себе почували і давали тоді вже ж і надої будуть кращими. З тим заробітком, що зараз ми маємо, це дуже складно. Допомагають нам різні організації, збираємо кошти, там з ВПО оформили і ЮНІСЕЙД АГРО, і Всеукраїнська асоціація громад, вони оплатили нам проїзд, привізку корів. Це була непідйомна сума, потроху купляємо будматеріали, ліс і крівлю, ну трошечки, щоб було хоча б щось тимчасове поставити. За їхнім прикладом, послугувала інша родина, яка також вирішила релокувати своїх корів із території бойових дій на Донеччині. І родина Кириченко погодилася надати тимчасовий прихисток для їхніх корів, для того, щоб дана родина також змогла в подальшому продовжити свою економічну діяльність як основу власного добробуту. З нашого села люди попросили про поміч. Так як там зараз йдуть агресивні дії бойові, і люди хочуть виїхати, і не хочуть втрачати свою худобу, нас попросили взяти на утримку своє господарство. Ми погодилися, тому що ми самі були в такій ситуації, ми знаємо, як це важко все втрачати, і як це важко вирішитися на виїзд. Тому ми вирішили просто допомогти. Хоча ми самі зараз в дуже скрутній ситуації, ми вирішили цим людям допомогти. Ну, взяли на утримання худобу, корови і телята. Коли люди вже влаштовуються там на новому місці, або переправлять їм, або вони до нас, може, придумають, приїдуть сюди на Полтавщину, ну, будемо дивитися. Крізь є люди. Люди повинні один одному допомагати. Нам допомога йшла звідусіль, з простих людей, із керівництва, із асоціації різних громад. Самі ми не залишилися. Якщо ви будете прагнути іншого життя, будете прагнути мирного життя, то я б радила виїжджати з тих міст і не переживати, що залишитесь ви самі. Вам завжди люди прийдуть на допомогу.
Україна – це життя. Життя мирне, під синім небом, дружня Україна, де один одного підтримують, де свята веселі з піснями. Плануємо розпочинати це спочатку, плануємо збудувати сарай для худоби, ну а потім вже собі щось будемо прилаштовуватися, щось утеплюватися, щоб пережити тут зиму. Будемо трошечки розширювати своє производство, щоб хоч якось трошечки підняти свою родину, хоча б на тому рівні, на якому ми були вдома. На майбутнє хотілося б всім миру побажати і щоб процвітання нашій країні, щоб її вдалося відбудувати, ну, щоб жилося щасливо, спокійно, щасливо, в мирі, щоб раділи діти, як раніше, щоб були тільки забути, як їх нагодувати, а не переживати, де заховати, щоб процвітала наша країна і всім добра, і всім миру. У них амбітні плани – продовжити свою економічну діяльність уже на Полтавщині. Продають громаді своє молоко, виробляють творог, сир, сливки і ще багато різновидів молочної продукції.